Ми зробили аналітику закупівель ліків в різних територіях, різних ліків. Я вважаю, що це питання потребує ретельного опрацювання, і в тому числі правоохоронної системи. Ну, от подивіться, наприклад, парацетамол, який закуповують для лікування різні заклади. Середня зважена ціна по Україні – 3,38. Це таблетки по 100 мг. Середня ціна при звітуванні – 3,38. І середня ціна при конкурентній процедурі – теж 3 гривні 38 копійок. Тепер дивимося, які закупівлі ведуться в різних регіонах. В Вінницькому регіоні купляють на 6,8% дешевше «Укрпошта». Санаторій «Перлина» Придніпров'я, Дніпропетровська область, вже закуповує по 3,57, тобто на 5,6% дорожче. Торецька виправна колонія номер 2 Донецька область закуповує вже плюс 13%, на 13% дорожче, чим по всій країні. Білоцерківський пологовий будинок на 4%. Одеська установа виконання покарань на 30% закуповує дорожчий цей препарат, ніж середня зважена ціна по Україні. Омнопон 2% по 1 мл в ампулах. Середньо зважена ціна по Україні 46 гривень. Середньо зважена ціна при звітуванні, коли вони вже закуповували і звітують, 68 гривень. Середньо зважена при конкурентних 45 гривень 75 копійок. Це МЛ міста Нова Каховка. Нова Каховка закуповує цей препарат по 106 гривень. На 30% дорожче, ніж це можливо було б зробити. Далі. Покровська ЦРЛ, Донецька область, закуповує по майже 80 гривень, вибачте, на 69%, на 70% дорожче. Бородянська ЦРЛ, Київська область, на 50% дорожче, на 73 гривні, 58 копійок і так далі. При тому Івано-Франківська дешевша на 2%, Вінницька, це центральна районна лікарня, на 11% дешевше, Коломийська, Івано-Франківська область, на 12% дешевше, той самий препарат. І Золочівська, Львівська на 13% дешевше. Аспірін. Середня зважена ціна по Україні 56 гривень. Значить, Кам'янська, Дніпро, міська лікарня номер 5, напевно, по 68 гривень закуповує. Це на 22% дорожче. Дніпровська, теж Дніпро, МКЛ номер 4, на 11% дешевше. Тобто в одному місті дві лікарні і закуповують з такою різницею. Далі, Запорізька, ММЛ номер 7. На 15% дорожче закуповують ці препарати. Адреналін. Середня зважена ціна по Україні 40 гривень. Закуповують 84, 79. От медичний реабілітаційний центр Пущеводиця. 79 гривень. Київська обласна лікарня номер 2. 78 гривень. І так далі. На 50, 70, на 90% дорожче. Алахол. Середня зважена ціна по Україні – майже 42 гривні. Це ПМСД Новогородівка, Новогородівка, Донецька область. На 20% дорожче, по 50 гривень. Міська дитяча лікарня Донецької області на 14% дешевше закуповують. І так далі, і так далі. Тобто у нас на сьогоднішній день на місцях, використовуючи механізми закупівель таких препаратів, це ж тільки вершина айсбергу. Це ми взяли 4 найменування промоніторили по всій країні. А якщо глибше подивитись? Я вважаю, що це злочин проти українських громадян. Красти в тих, хто хворіє, роблять так тільки мародери. Я звертаюся до Міністерства охорони здоров'я, спільно з Мінекономіки, МВС, Службою захисту економіки. Проаналізуйте, будь ласка, це. І дайте по рукам тим,
хто краде у тих, хто потребує захисту і підтримки, у хворих людей. Я офіційно направлю цей запит чи доручення. Я просив би це. Ми намагаємося, я наголошую на тому, що закупили стенти для хворих на серцево-судинні захворювання на 50% дешевше. Ми закупили. Різнопланові препарати купуємо дешевше. Так якщо ми в центрі це питання врегульовуємо по закупівлям, на місцях ніхто не збирається цього робити. Це і неприпустимо. Я ці дані буду оприлюднювати. Наступний раз я попрошу, щоб мені зробили прізвище людини, хто відповідає за ці закупівлі, і хто керівник цього закладу. А якщо комусь буде незрозуміло, так я ще буду оголошувати домашній телефон цієї людини. Щоб пацієнти телефонували і казали йому добрі слова. Будь ласка, займіться цим в рамках міністерства, Уляна, питанням.